У бюджеті 2021 передбачені кошти на початок відновлення Євроколії від Ужгороду до кордону. У 2021 році планується підготувати проектну документацію і розпочати відновлення раніше демонтованої колії від ЧОПа до Ужгороду. Реалізація цього проекту дозволить створити в обласному центрі Закарпатської області місті Ужгород транспортний хаб для пересадки з пасажирських поїздів із різних куточків України, що їдуть широкою колією на поїзди європейської колії до Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Австрії та до інших країн Європи. Завдяки цьому проекту з відновлення залізниці європейської ширини зможемо їздити у купальні до Будапешту, на оперу до Відня чи в інші європейські міста, так само, як зараз до Львова чи до Одеси. А можливо, навіть і швидше. Скажімо, подорож від Ужгороду до Будапешту буде тривати до 4 годин. Водночас це дасть можливість відкрити Україну для потоку туристів із Європи, розповів заступник міністра фінансів Олександр Кава. Важливо зазначити, що для більшої зручності пасажирів та економії часу на вокзалі Ужгорода заплановано облаштувати пункт митного і прикордонного контролю, що дозволить не зупиняти поїзди на державному кордоні. Про те, що Ужгород буде мати європейську колію і залізничне сполучення із сусідніми країнами, написав на своїй сторінці і Роберт Горват. Цитую: «Неодноразово звертався до уряду з цього приводу, і нарешті ми з колегами домоглися, щоб у державному бюджеті України на 2021 рік Міністерство інфраструктури України передбачило видатки у сумі 5 мільйонів гривень на цей проект. Це важливе транспортне рішення і для людей, і для бізнесу, бо дасть можливість збільшити обсяги пасажирських і вантажних перевезень, а також дозволить зменшити навантаження на пункти пропуску на кордоні. Зрештою, країна отримає зручне та комфортне залізничне сполучення із державами Центральної та Західної Європи. Долучилися до ініціювання проекту і народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Владислав Поляк».